Вітаю глядачів телеканалу ЗЕТ. З вами Мар'яна Срабій. Це означає, що в ефірі комунальна варта. У цьому випуску я покажу вам планові ремонтні роботи, нововведення від керуючих компаній, а також ви дізнаєтесь більше про роботу НКРЄКП. Тож, ми починаємо! Для комфорту місцевих біля будинку на Космічній встановлюють лавочки. Сезонні роботи. У домі на вулиці Запорізького козацтва замінюють шифер на покрівлі. Нововведення від МДЛ. Тепер робітники будуть встановлювати крани Маєвського. Комунальні пандекти. За що відповідає НКРЕКП. Краса всередині. В будинку на Руставі ремонтують під'їзд. Прикраса вулиці. Чудове ОСББ в Дніпровському районі. Цього року в керуючій компанії «Мрія» почали виконувати новий вид робіт. Тепер біля будинків, де того бажають мешканці, встановлюють лавочки. Один такий приклад я вам зараз покажу. Будинок 130Б на вулиці Космічній. Його мешканці уклали прямий договір із керуючою компанією «Мрія». Вони сказали, що необхідно біля під'їздів встановити лавочки, бо людям похилого віку ніде присісти. І управлінці взялись виконувати побажання місцевих. За адресою Космічна 130Б встановлюються лавки біля під'їздів. Це було побажання мешканців, цей житловий будинок заключили з нами прямий договір. І одна з, скажімо так, побажань – це було встановлення лавок. Ось сьогодні проводяться роботи по їх встановленню на трьох під'їздах, де мешканці дали згоду на це. Наскільки ще поширені такі види робіт у вас в компанії? Насправді ми лише цього року розпочали роботи по таким роботам з благоустрою, там щодо встановлення лавок, урн та таке інше. Через серед мешканців це проаналізувавши, ми зрозуміли, що це одна з таких робіт, які мешканці хочуть бачити безпосередньо. Тому що кожен день там літні люди виходять там на вулицю, і не на всіх будинках є лавки, де посидити. Безумовно, бувають мешканці багато і проти таких робіт, тому що це можуть збиратися якісь так, компанії шумні, да, по ночам не давати спати. Тому ми вибираємо дома там, де мешканці цього хочуть. Якщо ваш будинок обслуговує керуюча компанія «Мрія» і ви також хочете, аби біля під'їздів були встановлені урни або лавочки, то свої заявки треба залишати або на гарячу лінію компанії, або на сторінці у соцмережах. Цього тижня продовжуються роботи із ремонтів покрівель. Наша знімальна група зафільмувала, як робітники однієї з керуючих компаній ремонтували шиферний дах в одному з будинків Хортицького району. Як це було, ви зараз побачите. Будинок 15А на вулиці Запорізького козацтва – це Хортицький район. Мешканці дому часто надсилали заявки кол-центр міста для людей із проблемою протікання покрівлі. І цього тижня робітники взялись до роботи. Ми знаходимося за адресою Запорізького козацтва 15А. Цей будинок обслуговується в керуючій компанії «Місто для людей» з 2017 року. Він перейшов за результатом конкурсу міського на обрання управителів. Але на початку цього літа будинок перейшов на індивідуальний договір. Тут за договором здійснюється прибирання прибудинкової території, прочищення димовентиляційних каналів, освітлення місць загального користування, дератизація, дезінсекція, поточні ремонти та інші. Сьогодні тут виконується плановий ремонт покрівлі шиферної. Невелика ділянка, тут 35 квадратних метрів замінюють, і також буде оновлюватися пилена 20 погонних метрів. Виконуються роботи планово за заявками мешканців. Люди зверталися зі скаргами про протікання під час дощу. І над цими квартирами, від яких поступали скарги, сьогодні будуть проводитись роботи. Важливо, що для того, щоб планувати ремонти на будинку, необхідно, щоб, по-перше, на будинку були накопичені кошти, а для цього бажано, щоб в будинку було поменше боржників. Тому нагадуємо, що існує можливість підписати договір про реструктуризацію боргу, якщо борг є.
І також важливою умовою для планування ремонтів, особливо таких, які пов'язані з висотними роботами, є заявки від мешканців. Тому що часто бувають такі приховані дефекти, які можуть проявлятися саме під час негоди. Тому важливо, якщо у вас є якісь скарги, залишати їх за номером цілодобового кол-центру 067 410 08, для того, щоб хаус-менеджер будинку міг вийти, зафіксувати ці скарги і запланувати ремонт. Такі роботи в усіх будинках будуть проводитись до настання негоди, бо під час дощів, холодів та снігу не виконують ремонти покрівель. Тому, якщо у вас існує така проблема, то робіть заявки вже зараз, щоб робітники встигли усе зробити, поки дозволяють погодні умови. Зараз у Запоріжжі йде активна підготовка до опалювального сезону. І у зв'язку із цим в керуючій компанії «Місто для людей» пропонують нову послугу. Тепер можливо встановити крани Маєвського там, де їх нема або де вони зношені. Ця опція передбачена тільки для будинків, які обслуговує МДЛ. Тож детальніше про нову програму та вартість робіт розповість Валерія Ситник, прес-секретарка керуючої компанії «Місто для людей» у Запоріжжі. Зараз керуюча компанія «Місто для людей», як і всі інші служби, готуються до майбутнього опалювального сезону. І в рамках цієї підготовки керуюча компанія пропонує мешканцям безкоштовно встановити скидачі повітря, яких називають крани Маєвського, для мешканців верхніх поверхів будинків, п'ятих, дев'ятих поверхів. Що це за обладнання? Це скидачі повітря, які встановлюються на радіаторах, на батареях в квартирах, на верхніх поверхах будинків. Вони призначені для того, щоб мешканці могли самостійно, швидко і легко стравити повітря з системи опалення. Тому що під час запуску опалення, коли теплоносій лише подається до батарей, або якщо відбуваються якісь раптові ремонтні роботи, або, наприклад, роботи на котельні, до системи може потрапити повітря. І якщо повітряна пробка утворюється десь в батареї, то можна спостерігати і шум в батареях, і холодні окремі радіатори, або в окремій кімнаті в квартирі може бути відсутнє опалення, або за вертикальним трубопроводом в декількох квартирах може бути відсутнє опалення через те, що теплоносій через це повітря не може поступати в батарею. Завдяки крану Маєвського людина може дуже швидко відкрутити кран, мінімально випустити це повітря і відновити нормальну циркуляцію теплоносія. На жаль, не у всіх квартирах крани Маєвського є там, де вони мають бути. Або, наприклад, якийсь ремонт виконували, замінили батарею і не передбачили кран Маєвського, або, можливо, він вийшов з ладу. Тому зараз для всіх охочих ми пропонуємо таку можливість встановити його безкоштовно. Для цього треба звернутися за номером телефону 067 410 08 і залишити таку заявку. Але ми просимо поставитися з розумінням до того, що, можливо, доведеться почекати, оскільки послуга безкоштовна, можуть утворитися певна черга, але всі ці заявочки виконаються за чергою і, ну, можливо, коли слюсарі будуть проводити планові роботи на будинку до початку опалювального сезону. Також інформація про крани Маєвського, чому їх необхідно встановлювати, як це зробити, буде міститися на платіжках зі зворотньої сторони. Просимо звернути увагу і звертайтеся. Нагадаю, ви дивитесь програму «Комунальна варта» на телеканалі ЗЕТ. І далі у випуску ми будемо говорити про таке. Юридична довідка про забезпечення стандартів якості енерго- і теплопостачання. Затишок в будинку. В домі на Руставі ремонтують під'їзд. Перлина району. Історія одного ОСББ на вулиці професора Толока. Із новин ми часто чуємо абревіатуру НКРЄКП. Але мало хто знає, що це таке та чому люди, які там працюють, суттєво впливають на наші з вами життя. Адже саме від них залежить, скільки ми будемо сплачувати за комунальні послуги. Тож сьогодні у комунальних пандектах Іван Черкашин детально розповість про діяльність НКРЄКП.
Багато хто з нас чув таку абревіатуру, як НКРЄКП, чи просто НКРЄ. Що це таке? Національна комісія регулювання електроенергетики та комунальних послуг. Це спеціальний орган, центральний виконавчий орган з розташуванням в місті Києві, створений відповідним указом президента. І цей орган керується в своїй діяльності відповідними положеннями про НКРЄКП і регулює сферу в державі, саме ринку електроенергетики, до якої входять, зрозуміло, що електроенергія та, зокрема, газ і енергоресурси інші, та регулює сферу комунальних послуг. В принципі, діяльність НКРЄКП зводиться до видання регулятивних певних актів, норм, правил, зокрема, наприклад, НКРЄКП затвердило та періодично вносить зміни до кодексу газорозподільних мереж, який є, скажімо так, основним документом нормативним в сфері постачання газу, регулює нормативну сферу. Також ще одним дуже важливим аспектом діяльності НКРЄКП є затвердження тарифів на енергоресурси, зокрема на електроенергію, на газ, та НКРЄКП також погоджує тарифи на теплопостачання для усіх місцевих теплопостачальних організацій, в тому числі і для Запорізького концерну МТМ. Міські теплові мережі також тариф погоджує НКРЄКП, як і для будь-яких інших міст та областей. Тобто НКРЄКП – це фактично державне регулювання в сфері електроенергетики та комунальних послуг. Не обійшлося цього тижня і без ремонтів під'їздів. Працівники керуючої компанії «Місто для людей» виконували такі роботи в будинку на вулиці Руставі. Який колір для стін обрали мешканці та коли ремонтні роботи будуть завершені, ви дізнаєтесь за одну хвилину. В будинку 3 на вулиці Руставі розпочали виконувати ремонт у під'їзді. Керуючі компанії кажуть, що такі роботи виконують у рамках індивідуального договору та з узгодженням із місцевими мешканцями. Ми знаходимося за адресою Руставі 3. Цей будинок обслуговується за умовами індивідуального договору. Тут замінили каналізаційний випуск, ми з вами, до речі, знімали. А зараз почали ремонт під'їзду. Розпочали з другого. За індивідуальним договором мешканці бажають провести ремонт згодом всіх під'їздів, але ця робота буде виконуватись з умовами накопичення коштів на будинку. Коли буде достатньо коштів, то тоді плануватимуться подальші роботи. Технологія, як звичайно, розмивається стара побілка, злущується стара фарба, штукатурка, яка дихає, також знімається, відбувається шпаклювання, грунтовка, штукатурювання, фарбування, побілка стін. Зараз розпочали роботу на перших двох поверхах, і по всіх поверхах завершать впродовж двох тижнів, не більше. Вже буде охайно. Мешканці кажуть, що прямий договір вони підписали в березні цього року на один рік. І коли обговорювали, що треба робити у будинку, то вирішили замінити каналізаційний випуск та зробити ремонт у під'їзді. Випуск уже замінили і ремонт робити уже почали. Вони зобов'язалися поміняти у першому під'їзді каналізаційну трубу, яка протікала там у підвалі. Вони зразу ж зробили все, як і обіцяли. Люди довольні, нічого вже там не тече. Покрасили ось біля під'їздів це крильцо, поміняли там на криші, щоб не підтікало нічого, теж зробили. Ну, цього, звісно, мало нам. Нам потрібно ще, щоб зробили от в третьому під'їзді, там багато стіни підтікають ще, от, і ремонт треба робити і в третьому під'їзді. У другому під'їзді сьогодні почали робити ремонт, це вже добре, а нам треба у всіх трьох під'їздах робити. Для стін мешканці обрали блакитний колір. Нагадаю, що колір фарби обирають самі мешканці будинку. До речі, нагадаю, що якщо ваш будинок обслуговує місто для людей і ви хочете у своєму під'їзді ремонт, але на рахунку будинку не вистачає коштів, то ви можете разом із сусідами самостійно закупити усі необхідні для ремонту матеріали. А роботи виконують працівники керуючої компанії безкоштовно. До речі, про будматеріали. Їх вибір для ремонту квартири, будинку чи офісного приміщення непростий. Тим більше, що пропозиції на ринку чимало.
Як не розгубитися і придбати саме те, що вам потрібно? Вже з наступної програми ми розпочинаємо нову рубрику «Розумний ремонт». Слушні поради від кваліфікованих спеціалістів вже у найближчому випуску «Комунальної варти». Розповідати про гарні будинки ОСББ стало нашою доброю традицією. Сьогодні я покажу вам ще один чудовий дім. Він знаходиться у Дніпровському районі. Там не тільки чистота і порядок, а ще й панує любов та повага. В чому ж саме їхній секрет успіху, ви дізнаєтесь за одну мить. Будинок 27А на вулиці Професора Толока. Зовсім скоро ОСББ святкуватиме свій перший невеличкий ювілей – 5 років від дня створення. І за цей час у домі зроблено немало. Ми, власне, ще встигли з містом поспівпрацювати та в титул увійшли. Зібрали документи, в найперший рік були виділені кошти і нам замінили 4 ліфти на нові. На абсолютно нові. Капітальний ремонт. Зробили капітальний ремонт усіх інженерних мереж у підвалі. Це усі трубопроводи. Холодна, гаряча вода, каналізація, опалення. Я вважаю, це дуже величезний вклад на початку. Своїми силами ми тут кожного року на зборах утверджуємо свої хотілки, як ми кажемо. І ми за цей період зробили усі 4 під'їзди капітальні ремонти. Зробили ремонт цоколю, якісь локальні ремонти на даху, де були проблеми, і займались благоустроєм території. Варто сказати і про те, що це один із дуже небагатьох будинків, де у тариф за утримання будинку входить і вивіз сміття. Місцеві дуже задоволені тим, що наважились і створили ОСББ. Вони відчули на собі велику різницю між самоуправлінням та роботою керуючих компаній. У двох реченнях про це неможливо розповідати, але те, що було у нас на початку і те, що зараз ми маємо, ви бачите, це дуже суттєво відрізняється. У нас є гарний керівник, є гарне правління, яке за його очолюванням здатне вирішувати досить широке коло життєвих питань. Результат наявності. І ми пишаємось те, що ми маємо. Я, як мешканець, дуже пишаємось цим. Голова ОСББ каже, що дуже важливо те, що в будинку немає протистояння. І усі важливі рішення приймають усі разом. Тому й боржників немає. І тому будинок перетворюється на перлину району. У нас немає ніякої опозиції. Це дуже, скажімо так, не тормозить. Тому що будь-які пропозиції, вони обговорюються правлінням. Вводяться і в більшості мешканців це одобрюють. У нас збори як найвищий орган. Завжди ми обговорюємо, а потім уже включаємо у виконання. Це як будь-яка рада. Ми, як говориться, виконавці. Як нам деякі кажуть, найняті менеджери. Ну це ж менеджери із самоуправління. Ми самі усі співвласники. А головний секрет успіху самого голови ОСББ – це його дружина. Усі роки разом вона його опора і підтримка в усіх його справах. Коли ми тільки поселились, він буквально каже, от ми працюємо, у нас є зарплатня нормальна, давай ми якось організуємо людей і зробимо ремонт у під'їзді. Тому він ще з давніх пір хотів мешкати у нормальному домі. А от коли ОСББ організувалось, і ось він пішов на те, щоб у нас насправді було як в хорошому елітному будинку. Я думаю, він досягнув цього. Я завжди підтримую його і думаю, що він же головна рушійна сила. Але без дружини він і сам признає. Каже, я без тебе не зміг би. В будинку живуть люди, які згуртувались заради спільної мети і звичайної радянської будівлі зробити комфортний, затишний та безпечний будинок. І поступово мешканці стали не просто сусідами, а друзями, які навіть Новий рік святкують разом. Біля ялинки, яку власноруч посадили та доглядають. Історія цього дому показує, наскільки важлива згуртованість та підтримка голови ОСББ. Адже коли немає порозуміння та злагоди, працювати дуже важко та складніше вирішувати серйозні питання. Ось і промайнули півгодини нашої програми. Як завжди нагадую, в разі виникнення комунальних проблем, які ви не змогли вирішити самотужки, звертайтесь до мене. Я спробую вам допомогти. Контакти ви зараз бачите внизу своїх екранів. А переглянути попередні випуски комунальної варти можна в YouTube на сторінці телеканалу Z.
А вже за декілька хвилин розпочнеться нова програма «40 до 1». У ній запорізькі чиновники складають іспит на чесність та швидкість. Не перемикайте, побачимось!